Безпечно у Карпати. Івано-Франківець Роман Гелембіюк створив мобільний додаток для походу в українські гори. Про маршрути, які там є, і про те, скільки автор працював над таким проєктом, далі розкажуть наші журналісти. Озера, колиби, джерела, кладовища та багато іншого. Все це можна побачити на карті, аби знати в поході, чого очікувати далі. Нині таких маршрутів у додатку є 109. Усіма можна рухатися без увімкненого на смартфоні інтернету. Додаток буде сам підказувати, пояснювати, як він працює, що потрібно зробити, наприклад, що потрібно завантажити карти, для того, щоб без інтернету можна було в горах ходити. Ви обираєте маршрут, який вам подобається, і йдете тим маршрутом. Додаток працює як навігатор і як база даних з інформацією про місця в горах. Крім того, аби просто рухатися за вказаним маршрутом, у додатку можна також писати коментарі, рекомендувати щось іншим туристам та змінювати ходи. Зі 109 внесених напрямків 12 Роман Гелембіюк вже встиг випробувати на собі. Я тільки зробив першу робочу версію, я одразу пішов у похід, подивитися, як він буде працювати, тобто я його тестую, можна так сказати, якщо є якісь проблеми, я запам'ятовую, записую, потім виправляю, але кожен мій похід за останні 2 роки це вже був з цим додатком. Це каталог маршрутів, вибираю там, читаю, звідки, куди, прямо в телефоні є ще інформація про населені пункти, тобто навіть про транспорт. Пройти цей маршрут і все. Вибираю, в якому напрямку, прямо чи навпаки. І все запланував. Далі додаток каже добратися до населеного пункту Чорна Тиса. І я їду, а далі додаток підкаже, що далі робити. Нині автор проєкту також працює і над створенням 3D-анімації маршрутів для походів. Зі 109 напрямків створив вже 6 таких відеооглядів.